Ми маємо, так як постанемо вчора на кінець робочого дня, лише один на зараз в Житомирщині підтверджений випадок. Це цей чоловік 49 років, який зараз знаходиться в першій клінічній лікарні. Його стан стабільний, додому вже не проситься, знаходиться на стаціонарному, знаходиться на стаціонарному лікуванні. Наразі в перевірці є три тести, які перевіряються, двоє з Андрушівки, один з міста Житомира. Також, наскільки Микола Петрович ще доповів, що зараз знову ж таки в першу лікарню ще доставлено одну хвору, яка також буде перевірятися на коронавірус. Стосовно тих питань, які цікавлять, напевно, що більше всього, стосовно осіб, які прибули разом з захворівшим з-за кордону, особи встановлюються, активно працює, дякую Службі безпеки України, дякую Головному управлінню Національної поліції, які встановлюють максимально осіб, які будуть, знову ж таки, маю велику надію, знаходитись в самоізоляції. Всіх закликаю, знову ж таки, до самосвідомості. Ну, а тих, в кого будуть виявлені ці ознаки, то прошу все-таки подавати об'єктивну інформацію, тому що ми стикаємось з тим, що ось вчорашній захворівший, він, по-перше, не хотів розповідати багато чого, приходилось випитувати фактично про його контакти, про те, навіть як він прибув із, навіть не з Борисполя, а з Жуляни. Це все встановлювати якимось допитуванням. Потім його бажання величезне попасти до себе додому на амбулаторне лікування. Це не самосвідомість. Самосвідомість, самодисципліна – це саме основне, що дасть зараз не поширити коронавірус по Житомирщині, по Україні. Вчора, коли з ним почали, після оперативного штабу почали працювати більш, пояснювати всю відповідальність, яка лежить на ньому, він почав відповідати вже більш внятно і конкретно на запитання. Тому що на момент, коли ми вчора давали прес-брифінг після завершення оперативного штабу, ми ж інформацію всю даємо, якою володіємо. На той момент він взагалі збирався йти додому. Він не хотів навіть залишатися, і тільки роз'яснювальна робота, відповідальність, яка на ньому лежить, і далі спілкування з ним дозволило вже встановлювати коло осіб, з якими він спілкувався. Кваліфікувати це повинна все-таки Національна поліція. Чи є якась відповідальність? Для того, щоб вони були хворі, це потрібно встановити шляхом лабораторних аналізів. Ну, це вже дискусія, це, ну, насправді, давайте ми не будемо розкладати тут кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс. Вони зараз не є хворі, вони зараз не є взагалі пацієнтами, вони, ну, некоректно дуже поставлено запитання. Вони точно не несуть ніякого. Прошу. Що за фірма, знаєте? Назву я її особисто не знаю, просто знаю, що це туристична фірма. У мене є довідка, яка, але чи потрібно це на загал? І чи можемо? Ну, зверніться. Ну, дивіться, туди ж звертались, напевно, що туристична компанія надавала інші туристичні послуги. Я не готовий навіть сказати, чи вона. Але давайте мухи окремо, котлети окремо. Розділяти все-таки це. Вони точно нічого не порушували на момент надання послуг. Я так маю велику надію на момент надання послуг з туристичних послуг. У нас справді досить цікава інформація. Під час паузу у світі турфірма відправляє людей, і ви не знаєте, що це за фірма. Добре. А одна така турфірма, яка відправляла людей ні, під час спалаху? Ні, але це ж, ну, стосується. Один хворий по Житомиру, і так, ще він подбував звуку, я... і, як я розумію, не маленько, яка зараз... Турфірма, я вас запевняю, що якщо ви зараз відкриєте соціальні мережі, то ви багато швидше знайдете цю турфірму, чим ми спустимося вниз за моєю довідкою, яка в мене написана. Ні, я просто запитав. Так. А звідки виїжджала ця група, знаєте? Звідки вилітала, ви маєте досі? Вилітала, виїжджала. Я знаю, що повернулася вона в Жуляни. Звідки вона виїжджала, ми зараз встановлюємо осіб, які прилетіли разом. По Житомиру це випадок, коли людина приїхала із Німеччини, де, ймовірно, були контакти. Людина старшого віку, 69 років. Перший експрес-тест негативний, але ми вже знаємо по попередньому випадку, що це не кінцевий, як кажуть, діагностичний тест, і тому буде перепровірятись полімеразна реакція, де точно будемо знати, чи є коронавірус в організмі, чи немає.